За добу у зоні проведення операції об'єднаних сил на Донбасі було поранено одного українського військового. На Луганському напрямку окупанти 21 раз порушили режим тиші. В одному випадку використали міномет. На донецькій ділянці лінії розмежування було 19 ворожих провокацій. Під час двох із них бойовики застосували заборонене озброєння. Щодо ситуації на лінії зіткнення станом на сьогоднішній ранок, 6 серпня. Від опівночі і станом на 9 ранку зафіксовано 4 прицільні ворожі обстріли з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, на Луганському напрямку таких провокацій відбулося вже 2. Близько 0 годин противник застосував гранатомети і стрілецьку зброю в бік оборонців Кримського. І також двічі окупант порушив режим тиші біля Мар'їнки і Лебединського. Обстріли сталися цієї ночі близько 1 години. Противник застосував гранатомети різних типів і стрілецьку зброю, на що отримав адекватну відповідь з боку військовослужбовців Збройних сил України. І відзначу також, що з початку поточної доби маємо одного пораненого. Стан здоров'я нашого бійця задовільний, його доправлено до військового госпіталя у Маріуполі. На півдні Португалії вже кілька днів вирує лісова пожежа. Згоріло понад 1000 гектарів лісу на пагорбах регіону Алгарве, популярного туристичного напрямку. Лихо торкнулося і житлових будинків. Как видите, огонь уничтожил все стекла, водопроводные трубы и насосы. Дверь дома сгорела, но крыша уцелела. До боротьби з вогнем залучено 800 пожежників і 12 одиниць авіатехніки. Влада також направила на допомогу 130 солдатів. Деякі жителі вже евакуювалися, а деякі сидять на валізах. У нас здесь своего рода маленький оазис, который еще не затронуло. Мы все время на чеку. У нас здесь всего 3 женщины, одна беременная. И мы встаем каждое утро рано и с фонарями смотрим, нет ли очагов огня. У нас на готове машины, огнетушители и шланги. У суботу в Португалии температура повітря майже досягла рекордного максимуму. Тут було плюс 47. Це всього на 0,3 градуса нижче зафіксованого в країні рекорду і на 1 градус нижче за рекорд Європи. В 1977 році в Афінах було зафіксовано плюс 48. У більшості регіонів країни через спеку зберігається червоний рівень загрози. Нагадаємо, минулого року в результаті двох великих лісових пожеж у Португалії загинуло 114 осіб. Концентрація вуглекислого газу в атмосфері Землі минулого року досягла максимального рівня за останні 800 тисяч років. Про це йдеться в доповіді Національного управління з контролю клімату США. 2017 став другим найтеплішим роком відтоді, як почали фіксувати температуру. Згідно з висновками вчених, навіть якби людство зупинило збільшення викиду парникових газів у нинішніх концентраціях сьогодні, атмосфера однаково продовжувала б нагріватися протягом наступних кількох десятиліть, а можливо і століття. Крім того, атмосферні концентрації метану і закису азоту, потужних нагрівальних газів, були найвищими в історії. Відповідно до іншої статистики, інвестиції в поновлювані джерела енергії знизилися на 7%, тоді як попит на вугілля зріс, переважно для того, щоб забезпечити потреби азіатського регіону, який швидко розвивається. Також було встановлено новий рекорд для глобального рівня моря. Відбувалося безпрецедентне знебарвлення коралів. Як в Арктиці, так і в Антарктиці спостерігалися рекордно низькі обсяги льоду. З кінця 19 століття планета вже нагрілася приблизно на 1 градус Цельсія. На австралійському острові Реймон, де на площі 770 гектарів живе 470 людей, через ймовірність пожеж продовжують вирубувати дерева. А це приводить до того, що дедалі більшій популяції коал нічого їсти. Цих сумчастих уже 300, а харчуються вони тільки листям евкаліптових дерев. Если популяция коал на острове будет и дальше расти, то животным некуда будет распределяться. Тогда они начнут буквально выживать друг друга. Це місцевий центр з порятунку коал. Останнім часом люди привозили виснажених тварин. Последние недели коалы поступали почти каждый день. Никто не выжил, они все погибли. Влада острова вважає, що ідеальна кількість коал для такого острову – близько півсотні. Цель в тому, щоб на острові осталось около 50 коал. Це буде показателем того, що ми їх цінимо. Коали в Австралії є уразливим видом. У природному середовищі вони живуть тільки в східних і південних регіонах штатів Вікторія, Квінсленд і Південна Австралія. Ці штати також вважаються дуже густо населеними.
Тисячі індонезійців спробували встановити рекорд Гіннеса. Вони зібралися на наймасовіший танець «Почо-почо». Він дуже популярний в Індонезії. Заходи присвятили азійським іграм, які стартують пізніше в цьому місяці. На ділянці довжиною 8 кілометрів у діловому районі Джакарти зібралося не менше ніж 65 тисяч осіб. Вони станцювали на дорозі, яка на вихідні перетворюється в пішохідну. Учасники сказали, що хочуть просувати красу індонезійської культури. Индонезию признают в мире как родину танца «Почо-почо». Это цель всех индонезийцев. Танец родом из исходной провинции Сулавеси. Надеюсь, что азиатские игры пройдут хорошо, как запланировано. И мы, молодое поколение Индонезии, должны поддерживать эти игры, поскольку в следующий раз они пройдут в Индонезии не скоро. Азійські ігри пройдуть з 18 серпня по 2 вересня. Брати участь у них будуть 11 тисяч атлетів із 45 країн.